Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 12 жовтня 962 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора в день не було атак балістикою ні по Одещині, ні по Миколаївщині. А ввечері, як завжди, росіяни пустили іранські дрони камікадзе на півдні Херсонщина, Миколаївщина і через Сумщину в напрямку Полтавщини та Дніпропетровщини. Всього 28 дронів, 24 дрона збито, два кудись впали на відкритій місцевості і є прильот. Це було на Миколаївщині по фермерському господарству. Постраждалих там немає, а так на Миколаївщині збили три іранських дрона. Ну і в районі Очакова були атаки FPV-дронами. На щастя, там загиблих і травмованих немає. А щодо Херсонщини, то вчора там, на жаль, знову одна людина загинула, ще 10 травмовані. А трохи гарних новин, так це на тимчасово окупованій Луганщині прилетіло по нафтобазі. І вона смачно палає. Чекаємо ще на добрі новини і всім, крім росіян, бажаю гарного дня.